Іноді мені здається, що ми просто найкращі друзі. А іноді я дійсно відчуваю, що це моя близька людина. Бувають суперечки, буває таке, що ми не розуміємо одне одного. Одне я знаю точно. Я дуже сильно її люблю, адже це моя мама. Розповідаю, але вона все знає. А вона точно нічого не знає? Давай ти, лучше ти. I have a lot of friends, but my mom is my real friend. Та ні, вона більше, ніж друг. Завжди дає зрозуміти, що все буде добре. Звичайний борщ, але його приготувала мама. Для когось мама – подруга, для когось мама – приклад, а для мене мама – цілий світ. Ты первая. Лучше ты. А что говорить? Мама – это мама. Ну да. Якщо ви не вірите в янголів, то просто подивіться в очі своєї мами. Ну ладно, я скажу. Мама – это хорошо. Согласен.